стань її голосом! Болон вбиває! Болон вбиває! Не мовчи! Не мовчи! Поверніть захисників Маріуполя додому! Дніпряни вийшли на мирну акцію. Окутані в прапори військових частин, де служать їхні рідні, а в руках тримають промовисті плакати і фото захисників, яких Росія взяла у полон. Не мовчить і Аліна, її чоловік-піхотинець, якого син не бачив більш ніж 2 роки. Крайня світлина чоловіка і сина. Тут сину ще 2 місяці. Зараз йому вже 2 роки і 5 місяців. Він не бачив тата більше 2 років. За 2 роки було тільки декілька разів інформація, і тут загалом, що бачили в тому місці, в якому стані, нічого не бачили. Лише одну звістку у вересні 22-го року від чоловіка Андрія отримала Анастасія. Каже, почерк його, але слова надиктовані. Такий-то, живий, травмований не був, знаходжусь в полоні в Російській Федерації, все. З полону на татка чекає 4-річна донечка. І вона сьогодні каже, ми їдемо на акцію, і показує ось цю фотографію чоловіка, що ми їдемо, щоб повернули тата. І все. Вона постійно питає. Вона, якби вона його не пам'ятала, можливо б вона менше питала. А так вона його пам'ятає. Вона його останнього разу вона його бачила 14 лютого в 22-му році. Потрапив у полон під час виходу за Заусталі син Світлани Віктор. Він офіцер. Жінка каже, країна-терористка віддавати його не хоче. Та попри все, мати не полишає надії знову побачити рідного захисника. Просто существуємо, ждемо. 52 обміна, 52 рази. Ожидання, умираєш, опять піднімаєшся. Вийшов за Заусталі і потрапив до полону і син Сергія Вадим. Росіяни відвезли його до Оленівки. Хлопець пережив теракт. Що нині з ним, батько не знає. Тобто понад 21 місяць вже в полоні. Від його командирів знаємо, що він знаходиться на тимчасово окупованій території України. Азовців зовсім не міняють. Російська Федерація, ця держава-агресор, признала азовців терористами. Сергій – військовослужбовець. Каже, коли є змога, завжди приходить на акції, аби син знав, що на нього чекають вдома, на рідній землі, в Україні. Синок, Вадим, ми боремося за тебе всілякими способами. Тримайся, друже, не віри рашистам. Все буде добре, все буде Україна. Альбіна Граненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».